Смотрите на эту хозяюшку. Какая красота. Боже. Пете повезло. Витя, у Вікторії є ось така картина чи фото, як це назвати, петерлік бамбу. Ну, щоб ви розуміли, вона коштує як хороша машина. Так от ми її виставляємо на продажу. Це картина її чоловіка, і я дізналась нові подробиці, чому його немає. Це просто жесть. Ми зараз з Вікою поїдемо. У нас останній день, коли я гостюю саме у неї. Потім я ще буду тут в Майамі до 15 числа. Тож сьогодні у нас останній такий сумісний день, і ми зараз поїдемо з нею кудись гуляти, ще щось будемо знімати, ну коротше. І 12 числа ми обов'язково зустрінемось з дівчатами тут в Sunny Isles о 6 годині вечора, і напевно, що це буде йога. Ще в мене є така дурна звичка, я коли тільки-тільки вкладу своє волосся, коли його тільки вимию, воно таке все неймовірне і шовковисте, я його весь час чіпаю. Але це дуже погана звичка, якщо ви не знали, бо воно тоді швидше забруднюється, але я не можу втриматись. Друзі, значить, що хочеться відмітити насчет Майами? Здесь порой очень ветрено, и я так понимаю, из катаклизм здесь бывают ураганы, смерчи, всякая такая ерунда, которая меня очень даже забавляет. Но самое крутое, это то, что я здесь хожу пешком, и я не встретила еще ни одного бомжа. Я понимаю, что Sunny Isles не предусматривает бомжей, но я даже вот прогулялась дальше на Авентуре, и... Ні одного сумасшедшого. Вообще за это время я не встретила ни одного сумасшедшего. У меня спрашивают постоянно, ну не постоянно, но часто, когда я в Америке общаюсь там с американцами, знакомлюсь там с американками, они у меня спрашивают, какой я национальности, и говорят, что я похожа, как будто бы у меня кто-то есть из азиатских типа корней. Вот. И это я уже не первый раз слышу, кстати. И я хочу теперь сделать генетический этот анализ. Родители, у меня к вам вопрос как бы теперь тоже есть.